будеш вибирати собі красивого чоловіка. Ось тобі перший, як тобі? Подиви, Олександр. Живчик. Живчик, дуже хорошо. Саша, подивись, все при ній, ножки є. Це як має бути, те, що має бути в жінці. Подивись, обдивися, можеш поплапати, ми тебе дозволяємо. Але дуже вона вміє гарно танцювати. Отже, для нашої шанованої Еми, красиву полечку і оплески нашій гарній жінці. Скачь по поляночке и отгадайте, что у нас, отгадайте, что у нас. А у нас, а у нас, а у нас поляночка. Эмма, ножку, ножку! Вместо песни пью Сабина и стуча, стуча, стуча по калу так. Уміє, я думаю, що вміє. Так. Так, ні, наче й не було, ти зіла, це нормально було. Але, Саша, тебе ще сподобала дуже красива наша українська жінка. Десь ти, мабуть, тепликом проїжджав, і вона тебе, ну, я не знаю, мабуть, закохалася. Наша Маруся, чи зустрічайте нашу Марусю. Поспішає. Подиви, яка гарна жінка. Це про нашій Марусі є. Навіть з плитанем прийшла. Так. Маруся, покажи, як ти вмієш танцювати? Yeah.